Вони таки об'єдналися. Поки що попередньо і заради однієї мети – опору режиму діючої влади. Опозиційні політичні сили та громадські організації, які з самого початку не схвалювали діяльність президента Януковича, підписали спільну заяву, відповідно до якої на базі Комітету опору диктатурі України створено обласний осередок. Сьогоднішні учасники усвідомлюють одну просту річ, що над демократичними цінами системи в Україні висить дамоклів меч, і в залежності від того, чи зуміємо зупинити цей процес, чи зуміємо ми зберегти ось ці цінності, які, до речі, виписані зразково в Конституції України, власне, і є стимулюванням і причиною нашого об'єднання. Крім того, безпосереднім фактом є ті політичні репресії, які сьогодні масово відбуваються як на центральному рівні, так і в регіонах. Комітет виступає проти зняття мораторію щодо продажі української землі. Комітет виступає за розвиток малого та середнього бізнесу. Проти сучасного варіанту пенсійної реформи, за збереження пільг воїнам-інтернаціоналістам, які проходили службу в Афганістані, за виплату коштів дітям війни, чорнобильцям, згідно відповідних законів України. Наразі комітет не має лідера, головуватимуть усі по черзі. Двері організації відкриті, тому всі, кого налаштовує, як працює влада, можуть стати членами комітету. Заяви писати і озвучувати їх відтепер не будуть. Головний акцент спрямують на вуличні акції. Як приклад, наводять масові виступи податкових майданів, коли влада пішла на зустріч мітингувальникам і змінила окремі положення податкового кодексу. Тільки активні дії, тільки масові дії проти режиму Януковича можуть дати якийсь результат. Тому що тільки одними заявами ми бачимо, що влада просто заяв не боїться. Питання сьогодні навіть збору і вираження протесту, активного, скажімо, вихід на майдани, зрозуміло, сьогодні зробити важко. Комітет опору диктатури все-таки спробує і це зробити. Першим кроком у роботі комітету стане хода від пам'ятника Чорновола до пам'ятника Шевченка на День Незалежності. Надалі депутати усіх рівнів, партійна приналежність яких співпадає з членами комітету, вимагатимуть скликання позачергових сесій, на яких спробують переконати депутатів висловити недовіру режиму Януковича. Сесії проводилися також, пам'ятаєте, в 2004 року, коли саме під тиском фактично місцевих рад, місцевого самоврядування були відмінені результати виборів по Януковичу. І було проведено переголосування. Мають так само прийматися звернення щодо нового виборчого законодавства. Бо ні для кого не секрет, що при теперішній ситуації, при теперішній диктатурі, наступні парламентські вибори – це фактично будуть не вибори, а просто-напросто будуть заводитися відповідні депутати для створення відповідної більшості, яка би не створювала ніяких нікому проблем. Що стосується громадських організацій, то вони швидше за все виконуватимуть роль масовості на акціях. Власну позицію поки що висловила лише Дунаєвецька районна громадська організація «Контроль громади». У них своя диктатура, хімічна, з якою борються уже не один рік. Опір владі – це головна мета, яка й об'єднала політиків. Щодо інших позицій, то на комітет ще чекають політичні дискусії. Зрозуміло одне – політики просто не хочуть стати послідовниками Луценка та Тимошенко, а разом, як то кажуть, і батька легше бити. Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП-новини.